Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, ви пропонуєте через півроку в червні провести парламентські слухання, як пенсіонерам виплачувати пенсії. А ви подумали, а скільки пенсіонерів не доживе до ваших парламентських слухань? Тому що на свою копійчану пенсію вони не можуть купити ліки, заплатити за комуналку, купити кусок хліба і до хліба хоча б кусок масла. Тому треба не парламентські слухання проводити, а треба негайно вносити до парламенту законопроект про радикальне підвищення пенсій для українців. У першу чергу йдеться про пенсіонерів, яких 500 000 в Україні, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Так звана соціальна пенсія 947 гривень. Вона була призначена людям тому, що в людей немає достатнього страхового стажу для нарахування трудової пенсії. Але це не тому, що ці люди не працювали, а тому, що вони працювали без оформлення, на базарі, самозайняті, в підсобному господарстві, і отримували зарплату в конвертах, і внаслідок цього, як у Крилова, «Лето красне пропіло, а глянуться не успіло, а пенсія вже позаду». І внаслідок цього отримують мінімальну пенсію. Ми зареєстрували з колегами по фракції Радикальної партії законопроект про підвищення цих пенсій для людей, які її отримують менше 1000 гривень. А що говорити про пенсіонерів, які мають 40-50 років стажу і отримують 1500 гривень пенсії? Це теж знущання, бо для чого, виявляється, вони працювали і все життя сплачували пенсійні внески. Тому вихід один. Для того, щоб люди отримали високі пенсії, вони повинні отримувати високі зарплати. І повинні отримувати ці високі достойні зарплати легально, а не в конверті. Тому всі, хто виступає проти нашої боротьби за підвищення доходів українців, ви не любите українців, ви їх ненавидите. Ви хочете, щоб вони все життя жили в рабстві і бідності. Ми вам цього не дозволимо.